Доброго ранку, друзі! І з погодою, я бачу, у нас взагалі не зрозуміло. Та в інстаграм зірок завжди є на що подивитись. Поїхали! Кріштіано Роналдо! Ой, ну як це мило! Днями кохана дівчина легендарного португальського футболіста показала в інстаграм, як вони із Кріштіано забавляються вдома з дітьми. Так Роналдо ніби нападає на Джорджину, а діти прямо кинулись її визволяти. І, до речі, називають мамою. Маленькі моменти повсякденні справи, сім'я. Я люблю тебе, прокоментувала свої фото та відео Родрігес. Ось так, подарувавши Роналду найменшу його доньку Алану Мартіну, Джорджина автоматично стала мамою 4 дітей. Бінго! Ріана! Кого діти, а кому одні гуляння в голові? Так напередодні одна із найбагатших співачок світу показала в інстаграм, або краще сказати, ой, що вона тільки там не показала в тому відео. Дітям краще не дивитись. Спочатку, правда, готувала, а далі вже курила, наливала, фарбувалась і потім ще десь тусувалась. Ще й он сідницями посвітила. Оце так само ізоляція в Рірі. Тепер бачу, чому родичі її колишнього саудівського мільярдера Хасана Джаміля захотіли собі скромнішу невістку. Світлана Тарабарова. Напередодні відома українська співачка поділилась з прихильниками в інстаграм надзвичайно радісною звісткою і показала свій кругленький животик. Саме так, вже зовсім скоро Тарабарова стане вдруге мамою. Друзі, я хочу поділитися з вами. Я при надії вдруге, підписала артистка. Нагадую, що разом з чоловіком Олексієм Світлана виховує вже синочка, який народився в вересні 2018-го. Але ж діти – це таке щастя. Тож ми приєднуємось до всіх щирих вітань в коментарях і бажаємо здоров'я мамі та малечі. Надя Дорофеєва. Що, і Надя вже вагітна? Днями ще одна популярна українська співачка вирішила полоскотати нерви своїм прихильникам в інстаграм. Так зірка виклала ось такий цікавий знімок, де засвітила ніби як свій кругленький живіт. Але як на мене, то просто невдалий ракурс. Ну або вдалий, як кому подобається. А от прихильникам здалося, що і Надя у нас при надії. І давай обговорювати в коментарях її живіт. Та сама Дорофеєва ніяк це фото не прокоментувала. Хоча, я вам скажу, за 3 місяці на карантині з чоловіком Дантесом можна було і завагітніти. Леся Нікітюк. Не вагітна, поки що, але в якому сексі-купальнику позувала на тлі моря колись популярна українська телеведуча і вирішила показати цей гарячий знімок з відпочинку на яхті в інстаграм. Коли? Коротко підписала Нікітюк. Що, Лисюню, вже на море хочеться? Ой, і мені. Але по можливості, друзі, побудьте ще трохи вдома. А головне, будьте здорові. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки.